Служба безпеки заочно оголосила підозру у держзраді народному депутату сьомого та восьмого парламентських скликань та власнику заблокованого телеканалу наш Євгенію Мураєву. Про це повідомила прес служба Служба безпеки України, прес служба Офісу генпрокурора, прес служба Київської міської прокуратури. Дослівно прокуратура заявила. На виконання завдань російських кураторів екснардеп створив та поширив на підконтрольному йому телеканалі наш Ред, а також каналах відеохостингу YouTube деструктивну пропаганду, в якій висловлював проросійські погляди, а також неодноразово брав участь у різних політичних шоу. У вказаних виступах та інтерв'ю підозрюваний поширював російські наративи про те, що в Україні іде культурна війна та переслідується інакоду пропагував ідеї, спрямовані на дискредитацію незалежності нашої держави та необхідності виконання домовленостей з РФ. Згідно з висновком комплексної судової психолого-лінгвістичної експертизи, виступи та інтерв'ю підозрюваного є акціями вигідного впливу, які завдають шкоди безпеці України в інформаційній сфері та є формою підривної діяльності проти України. Сприяють РФ в підривній діяльності у формі втручання у внутрішню політику України шляхом цілеспрямованого інформаційно-психологічного впливу.